Кукі – так назвали самку білорукого гібона, яка приїхала до Миколаївського зоопарку по обміну. Їй 9 років, має темнокоричневе забарвлення. Вона найстаріша донька своєї родини, яка живе у зоопарку міста Скоп'є у Північній Македонії. Сейчас вона проходить карантин. Зараз тварина на карантині, почуває себе нормально. Тиждень тому вона прилетіла до Бориспіля зі Скоп'я, а потім її привезли до нас. Ми їй проводимо обстеження, підбираємо раціон та вивчаємо характер. Помітили, вона любить банани та листя салату. А це Аїр, самець білорукого гібона. Саме для нього привезли самицю Кукі. Має спокійний характер, але цікавиться усім, що є навколо. Йому 17 років. Він досвідчений батько, має потомство. Кукі ще не бачив, розповідає Павло Жданов, завідувач відділу приматів Миколаївського зоопарку. Взагалі утримання гібонів для нас не новина. Ми вміємо утримувати гібонів. У кожного зоопарку свої особливості догляду, але великих відмінностей немає. Ця тварина перша, яка прибула до нашого зоопарку з Європи після оголошення карантину. Ми сподіваємось у подальшому сформувати пару з нашим самцем. Самичка статево зріла. Думаю, потомство буде. Наталя Кравець – одеситка. З родиною вже вдесяте відвідує Миколаївський зоопарк. Розповідає, приїжджають сюди саме для того, щоб побачити нових тварин. Тут все в хорошому стані. І слони є, і жирафи. Багато нових тварин. Нам сказали, що це самочка гібона. Вона нещодавно приїхала, освоюється. Нам подобається. Дуже мила. Самка білорукого гібону Кукі на карантині буде ще 3 тижні. Потім її переведуть до вольєру самця. Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.